Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Поліцейські розшукують зловмисників, які у балаклавах із гранатою вчинили розбійний напад на лотерейний заклад у Миколаєві. Вчора близько 20:20 у Корабельному районі двоє невідомих у масках увірвались до приміщення закладу по проспекту Богоявленському та, погрожуючи гранатою, наказали адміністраторові лягти на підлогу і не ворушитись. Нападники забрали з каси близько 3000 гривень та втекли. Наразі поліцейські розшукують осіб, які вчинили розбійний напад. Попередню подію кваліфіковано за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. Завершилась підготовка і злагодження підрозділу морської піхоти, яка проходила під керівництвом інструкторів Сполучених Штатів Америки на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки. У них взяли участь і бійці Миколаївського окремого батальйону морської піхоти. 8 грудня по завершенню батальйону тактичних навчань були підведені підсумки, на яких командуванням і представниками країн-членів і партнерів НАТО батальйон був визначений одним із кращих серед підрозділів, які вже проходили підготовку на території полігону і здатним успішно виконувати завдання за призначенням. У Миколаєві у плавбасейні «Водолій» відбувся турнір із плавання серед дітей з інвалідністю. Учасники долали 25 та 50 метрів різними стилями. Зареєструвалось 27 учасників. Їх розділили на групи. Перший заплив – 50 метрів на спині. Для того, щоб показати, що ми є. Для того, щоб показати, що ми є. Ми не сидимо по домівках, ми працюємо. Що наші діти мають таке ж право на соціальне життя, так? На громадське життя, ну як і всі інші. Ми вміємо плавати, ми вміємо працювати, ми вміємо радіти. Все також як... Рівень підготовки спортсменів – різниця. У кожного свій улюблений стиль плавання. Агнеся Цуканова займається плаванням 12 років. Торік дівчині присвоїли звання майстер спорту України. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як всі. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як усі. І довести всім, що ми не сидимо вдома. Ми займаємось спортом. У нас це життя. Ми прокидаємося дуже рано. Зокрема, я сьогодні встала дуже рано, щоб сюди прийти і щоб підготуватися. Много соревнований приймав участь, тому що у мене зараз... Я вже багато разів брав участь у змаганнях. У мене зараз буде... Як це? Турнір в Кам'янську. І тут я буду теж плести зараз. Це робимо ми спеціально до Дня людей з інвалідністю. Ну і взагалі плавання – красивий вид спорту. На черзі 50 метрів вільним стилем, після чого знов 25, але вже з батьками та тренерами. Заплив пройшов чудово. Я думаю, що ми пропливли б не тільки 25, але й повернулися б із задоволенням. Ну, класно взагалі. Це вперше. Для нас будь-яка перемога важлива. У дітей з інвалідністю особлива програма тренувань. Ми тренуємо паралімпійців. Річ у тім, що в кожного спортсмена своя специфіка. В них в паралімпійському русі 10 класів – це тільки по опорним, і 3 класи – зору. Тому з кожним спортсменом це індивідуальна програма, індивідуальний підхід і різні навантаження. Найспритніші плавці отримали грамоти та медалі, інші – солодощі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація випуску. Я повернусь до новин вже о 8-й годині. Наразі передаю слово у студії «Нового дня».